За рішенням Генеральної асамблеї ООН, щорічно 23 червня світова спільнота відзначає День державних служб. В Україні День державного службовця відзначають, починаючи з 2003 року, згідно з відповідним указом президента України. Узявши все краще зі світового досвіду, стоячи міцно на засадах національних традицій і особливостей, державна служба на сьогодні є цілком розвиненою державною інституцією, без якої не можливий поступальний соціально-економічний розвиток України. Шановні державні службовці, телеканал «Смарт» вітає вас з цим чудовим святом. Бажаємо, щоб ваш громадський авторитет базувався на визнанні, фаховості і прозорості, а також того, що вона виконує найзначнішу соціально-гуманітарну місію – забезпечує виконання державою усіх зобов'язань перед своїми громадянами. Нехай наступні роки будуть сповнені творчим натхненням, життєвою енергією, добром, злагодою, впевненістю в завтрашньому дні нашої держави.